Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Абрам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Немає сумніву в тому, що наш Бог милосердний Бог і Він не забуває нікого зі свого народу. Кожна людина, незалежно від того, яка в неї професія, незалежно від того, в якій країні вона живе. Бог любить всіх людей. Якщо ми досить мудрі, щоб запросити Бога у своє життя, Бог діятиме. Щоб ми ставали такими людьми, якими він хоче бачити нас, увійшовши в завіт, завдяки якому ми будемо насолоджуватися вічністю. Разом з ним. І це буде ясно видно в цьому четвертому розділі послання Павла до колосян. З цими словами візьміть свою Біблію, і відкрийте це місце разом зі мною. Послання до колосян. Четвертий розділ. В останній частині третього розділу ми говорили про сім'ї, і ми говорили про відносини, про відносини наділеного владою і підвладного. Павло продовжує цю тему на початку четвертого розділу. В першому вірші. Зауважте, що він говорить. Подивіться разом зі мною перший вірш, четвертого розділу. Він говорить, пани, тут слово кірус може означати, може перекладатися як Господь, означаючи Господа Бога Всемогутнього. Але як я сказав минулого тижня, це слово влади. таким чином Павло попереджує тих, хто має позицію влади. Причина, чому він це робить, в тому, що в багатьох відносинах є той, хто має більшу владу. Дозвольте навести вам приклад. У шлюбних взаєминах чоловік має велику владу. Між батьками і дітьми, батьки мають велику владу. Між роботодавцями та працівниками роботодавець має велику владу, між урядовими лідерами і громадянами. Представники влади, звичайно, мають велику владу. Павло звертається до тих, хто з якоїсь причини опинився в позиції влади, він попереджує їх. Дивіться, що сказано в четвертому розділі. Пани виявляйте або надавайте, або давайте. Як не перекладається слово, і знов таки це наказ, а не рекомендація. Він наказує людям, наділеним владою чиніть підлеглим справедливість і вірність. Надавайте їм це, хоч ви й маєте владу, тим не менш між вами повинні бути справедливість і рівність. Так, каже Павло є відмінність у взаєминих на роботі в сімейних відносинах і різних інших тим не менш, існує необхідність, обов'язок, повеління від Бога, щоб в цих взаєминах була справедливість, і друге була рівність, що значить, що якщо один має владу над іншим, то це зовсім не означає, що двоє цих людей нерівні, рівні, нерівноцінні. Так що Бог дуже конкретно говорить про це. тут сказано, пани, ті, хто мають владу. Справедливість і рівність, демонструйте, виявляйте, надавайте слугам. Чому знаючи, що й для вас є на небі Господь пан, влада Павло відкриває важливу істину, а саме, якою мірою міряєте, такою відмірюють вам. таким же чином, скажімо, одна людина має владу над іншою і те як вона поводиться з нею дасть результат як головний з влади пан над панами що має владу над усім відповість отже павло говорить пам'ятайте що й для вас є господь на небесах. значить що нам слід робити якщо ми люди наділені владою нам необхідно бути людьми молитви я хочу, щоб ви це почули. Чим більше у вас влади, тим більше часу ви повинні проводити в молитві. Знаєте, найкращий приклад цього сам месія. Тому що ми знаємо, що Месія час від часу йшов на всю ніч в спокійне місце. На вершину гори один, щоб помолитися. тож якщо месія часто молився всю ніч. То наскільки більше повинні молитися ми з вами? Якщо так чинив син Божий, то звичайно нам необхідно бути людьми молитви. Тож не випадково, що після звернення до тих, хто мають владу, Павло говорить ці слова. подивіться другий вірш. він говорить: будьте тривалі в молитві. І далі він каже пильнуйте, це важливе слово. Пильнуйте воно використане в світлі молитви. Наприклад, коли месія був в гецеманському саду в ніч, коли був зраджений, в ніч напередодні розп'яття, він взяв у своїх учнів до саду і сказав помоліться зі мною. але він використав той самий термін, що й тут пильнуйте, що стосується останніх днів, Месія наказує нам пильнувати. І що сказано тут? Будьте тривалі в молитві. І він каже: пильнуйте. Чому? Відносно чого нам слід пильнувати? Відносно пророчих знамен. В міру наближення останніх днів останніх часів. Це має спонукати нас зростати в слухняності, зростати в підпорядкуванні Богу, коли ми бачимо наближення реалізації пророчої істини. Ось чому він говорить дуже важливо, щоб у вас це було. Пильнуйте в ній, пильнуйте в молитві з подякою, моліться разом і за нас, щоб Бог нам відчинив двері слова «звіщати». Павло говорить людям, наділеним владою, вам необхідно бути людьми молитви, і вам треба бути тими, хто не спить, помічаючи пророчі вказівники, в міру того, як час наближається до кінця. І він каже, в світлі цього ми повинні бути серйозні в тому, що стосується акценту. Овдолод невідкладності слова Господа. тому ми робимо те, що ми робимо. Ми вкладаємо все більше і більше в нові країни, нові місця, використовуючи інтернет і інші засоби для того, щоб доносити до людей слово Боже. Ми ділимося не тим, що хочемо ми. Але намагаємося правильно, смиренно і вірно нести людям вчення слова Божого. Саме це цікавить Павла, і ось чому він говорить: моліться разом і за нас. Про що конкретно? щоби Бог відчинив нам двері слова, Звіщати. І звіщати що? Ось що тут сказано, таємницю месії. Що Павло має на увазі тут, кажучи таємницю Месії? Читаючи Писання, ми бачимо, що в Новому Завіті є три головні речі, які називаються таємницею. Одна з них збори відкуплених, церква. Насправді, пророки не бачили того, що називається ерою церкви. Вони вважали, що Месія прийде. І відразу ж почнеться царство. Так що вони не бачили цю еру, і вона була таємницею для них. Таємниця месії. ми можемо говорити про факт страждаючого Месії. Страждаючий Месія здебільшого, я маю на увазі, що ми бачимо це в писанні. юдаїзм в цьому сенсі часто говорить не про месію, а про єврейський народ. Але якщо ми прочитаємо в книзі Ісаї, там, ясно не у всіх місцях, але в більшості слуга, що страждає, це не єврейський народ. Найчастіше це месія. Отже, Павло говорить про Христа розп'ятого про те, що він постраждав за наші гріхи, ставши гріхом, що він пролив свою кров, щоби ми прийняли відкуплення але також він, наприклад, говорить в п'ятнадцятому розділі першого послання до коринтян і в інших місцях про таємниці блаженної надії. І ось чим я хочу поділитися з вами, це блаженне сподівання стосується тільки зборів відкуплених. Це про образ Воскресіння, яке вперше було проявлено в смерті Месії. Спочатку він помер на Христі, щоб потім воскреснути. І Павло говорить про відкриті двері, щоб він міг поділитися таємницею Месії, і зверніть увагу на те, що він говорить: звіщати таємницю Месії, що за неї я й зв'язаний. він говорить про те, що він досі в тюрмі. Він пише це послання, як і до Галатів, і інші, будучи у в'язниці, і каже, щоби Бог відчинив нам двері, і я думаю. Що він говорить про тюремні двері? Слова «звіщати таємницю. Він говорить про таємницю Месії, щоб він це робив і щоб робив для чого. Подивіться четвертий вірш щоб я відкрив її. Про що він говорить тут? Він говорить про таємницю щоб йому відкрити її, зробити її відомою. Як звіщати належить мені. Павло не хоче говорити нічого більше. Що він показує тут? Ось що він показує. Він показує підпорядкування. він демонструє визнання влади. він говорить, я молюсь не тільки за можливість говорити, але щоб говорити так, як слід. Так як цього хоче месія. щоб я відкрив таємницю. Як звіщати, належить мені, п'ятий вірш. Поводьтеся мудро. Павло говорить про те, що повинен зробити він, а потім переходить до того, що повинні вони. Вони повинні мати спосіб життя, поведінку, ходіння, яке гідне їх покликання і належне для зовнішніх. Зовнішні. Це ті, хто поза тілом Месії, хто не є частиною громади, не є поки ще віруючими, роблячи що, Користуючись часом, викуповуючи час. це важливий термін, викуповуючи час. Ось про що Павло говорить тут. ми знаємо, що є ворог, цей ворог веде проти нас духовну битву, часто. Ця битва не проявляє себе фізично, і з цієї причини ми, на жаль, бачимо, що він здобуває у багатьох битвах перемогу. Але ось гарна новина. Коли ми говоримо правду, коли ми ходимо так, як слід, що тоді те, де сатана завдав нам поразку? Те, що він зруйнував, той час, що він вкрав. Знаєте що? Через Євангеліє цей час може бути викуплений. Завдяки Євангелію те, що було поганим, перетворюється в гарне. Це відкуплення часу і це сила духовної істини. Сила Духа Святого творить відкуплення відновлення всього того, що зруйнував ворог. і далі шостий вірш слово ваше ваша молитва. Нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю. Часто в своїх посланнях Павло робить акцент на благодаті Бога. А благодать Бога рятує, але також благодать Божа виробляє зміну в житті людини. Слухняність, благодать спасає. Спасаємося ми не ділами, спасіння це дар. Але благодать продовжує діяти в нашому житті далі. Друге, вона виробляє послух здійснення волі і цілей Бога в нашому житті. Отже, Павло говорить тут, Повертаємося до п'ятого «Поводьтеся мудро з чужими, викуповуючи час. Мова ваша нехай буде завжди, завжди з благодаттю, приправлена сіллю. Для якої мети, щоб ви знали, як відповідати кожному? Слово відповідати це термін відгуку, Ось ключовий момент. Ми отримуємо осяяння відкриття від Бога про те, як нам слід відповідати людям. Але ось ключовий момент. Він буде це робити, якщо ми будемо демонструвати благодать, яку отримали. Я хочу сказати це ще раз. Бог потужно діятиме в нашому житті, забезпечуючи все необхідне для успішного виконання його цілей. Якщо ми в своєму житті проявляємо благодать, яку утримали від нашого Господа Єшуа. Коли ми будемо робити це, Бог даватиме нам мудрість. Ми вже говорили про це. Мудрість і знання, щоб ми могли відповідати відповідати на питання, які є у людей. Подивіться сьомий вірш. про мене все це про ситуацію Павла розповість вам ця людина на ім'я Тихий, улюблений брат і вірний служитель і співробітник вірний служитель і співпрацівник в господі він каже що все це він скаже вам що він збирається зробити він каже, і ми продовжуємо восьмий вірш. Павло говорить, що пошле його. І дивіться, що він говорить про нього. Ще раз, його звуть Тихік, і він названий улюбленим братом. Він вірний служитель, співробітник, співпрацівник у Господі. Павло щось зробить у міру того, як ми рухаємося до завершення четвертого розділу. Павло починає називати людей за іменами, і це імена тих, хто служить поруч з ним. І це щось говорить нам. Це говорить нам, що Павло розуміє, що він не може зробити все сам. Він залежить від співслужителів. Месії, вони відіграють роль в його служінні, роль в його служінні, а він відіграє роль в їхньому служінні. Отже, Павло посилає його, щоб він розповів їм, зробив відомою ситуацію Павла. Він каже: подивіться кінець восьмого вірша. Він говорить, якого я для того послав до вас, щоб він є відмінність. Нам треба зробити паузу і зрозуміти, що я хочу сказати. Якщо ви користуєтеся перекладом короля Якова, то ймовірно, так там і сказано. Якщо ви користуєтеся іншим перекладом, розумієте, переклад короля Якова використовує текстус рецептус грецький новий заповіт як основу для перекладу на будь-яку мову. З яким ви маєте справу. В нашому випадку ми говоримо про англійську, але якщо ви використовуєте інший переклад, найчастіше в інших бібліях використовується інший грецький новий заповідь Переклад нестле Аланда і там є деякі невеликі відмінності. Зазвичай ці відмінності не мають значних богословських наслідків. Але в перекладі, кнестле Аланда сказано, щоб ви знали. А в тексту з рецепту сказано для цього самого, щоб ви дізналися про нас. він йде для того, щоб вони дізналися про його ситуацію. І також Павло говорить, і він утішив серця ваше. Тому в нього дві мети розповісти їм про ситуацію Павла. Але також він зробить відомим те, що стосується вас. Вашу ситуацію. Він приведе в порядок. Він доставить вам більше інформації для того. Щоб ви зростали, дозрівали і були успішними в справах Божих. Переходимо до дев'ятого вірша. Павло не тільки посилає Тихика, але також згадує іншого, з ким він прийде. Це людина на ім'я Онисим. Вірний і улюблений брат наш, який від вас. Тобто це людина з цих зборів. Він залишив ці збори, приєднався до апостола Павла і тепер Павло посилає його разом з іншою людиною в Колоси з тією ж самою метою. Подивіться ще раз. З Онисимом, вірним та улюбленим братом, який від вас, і тут сказано, вони розкажуть вам, що діється тут отже, знову Павла дві мети розповісти про те, що відбувається в нього, але також навести порядок дати додаткову мудрість. Ось що вони зроблять, доставлять цей лист прочитають його для того, щоб дати їм більше откровення про їх обставини. Подивіться, подивіться десятий вірш ще один чоловік на ім'я Аристарх. «Вітаю вас. Хто він, ув'язнений разом зі мною? Очевидно, що він в ув'язненні разом з Павлом і страждає так само, як і він. «Вітаю вас, Аристарх, ув'язнений разом зі мною і Марко, племінник Варнави, про нього знаєте» зверніть увагу, накази. Це важлива істина. Павло говорить Марко, племінник Варнави, прийшов, вчив вас, і про нього ви отримали що? накази, заповіді. так багато людей говорить, мова йде тільки про новозавітні заповіді. ні Мається на увазі всі біблійні заповіді. ви подумайте ось про що. Коли було написано це послання, нового завіту ще не було. Він ще не був укладений. Вони лише отримали цей лист. Так що, почувши слово заповіді, вони не могли думати о, новозавітні заповіді. Тому що нового завіту в такому сенсі ще не існувало. їм зрозуміло, що мова йде про заповіді Божі, яких ця людина. Марко, племінник Варнави, вчив їх, давав їм, вони отримали заповіді через нього. Десятий вірш. Друга частина. Якщо прийде до вас, прийміть його. Одинадцятий вірш. Також Ісус. Це теж ім'я, що й Іуст, Джошуа, Єшо. Його називали справедливість. І тут говориться, про цих людей, обидва з обрізаних, що значить, що вони всі євреї. Вони йдуть в це зібрання. І я думаю, що це велика допомога в розумінні того, що Павло має на увазі під словом заповіді, використаним раніше. Обидва з обрізаних вони єдині. І на цьому робиться акцент єдині співробітники, співробітники для царства Божого. І це важливо, тому що ми знову бачимо, що головне бажання Павла навчати істині про царство Боже. Не так багато місць в писанні щоб ви не зустрілися з чимось в зв'язку з царством Божим. І Павло бачив себе, це безсумнівно. Він бачив себе як співслужителя з цими людьми. Для мети, і він це говорить. дуже ясно. Царство Божого. І він каже, що ще. Колишні каже він мені втіхою. Вони втішили мене ще одна людина. Подивіться 12-й вірш. Епафраз вітає вас, епафраз ваш раб месії, який завжди бореться за вас у молитві. Уявіть собі це. Ця людина бере участь в битві, як на колінах, молячись за це зібрання. Павло говорить, він молиться часто, постійно, посилено для чого? Щоб ви пробували досконалі та наповнені в чому? У волі Божій. Я хочу, щоб ви побачили, як складене це місце писання, натхнене Святим Духом. Тому що Павло сказав дві дуже важливі речі. він сказав про царство Боже і далі закінчив цей розділ терміном воля Божа. Зрозумійте, це не випадково. Існує нерозривний зв'язок між царством Божим і волею Божою. Якщо ви хочете переживати у своєму житті силу царства, якщо хочете переживати откровення царства, що тоді має бути бажанням вашого життя? Чого ви повинні шукати? Відповідь проста волі Божої. І одне з того, що ви повинні робити, то що робив цей чоловік. Ви повинні молитися, молитися, підв'язуватись в молитві, щоб Бог відкривав вам свою волю. Молитва і незмінний послуг і роблення того, що ясно велить Слово Боже, дасть вам більше откровення. Це буде стимулом, джерелом, щоб откровення про волі Божої було дане вам, а коли ви ходите в волі Бога, ви проявляєте Боже Царство. Ви виявляєте силу царства, порядок царства, істину царства, і це значить бути учнем, послідовником Месії. Так що тут це сказано не випадково. Подивіться текст ще раз. Павло говорить ці люди єдині. Він підкреслює єдині співробітники для царства Божого. І що вони зробили? Втішили його, і далі він говорить про людину з цієї громади, служителя Господа. Він завжди бореться за вас у молитвах, щоб ви пробували. Це слово перемоги, щоб ви пробували досконалі та наповнені всім, що є воля Божа. Яке благословенне твердження. І воно повинно мотивувати нас, змінювати нас, давати откровення про те, що нам необхідно всіма силами бажати волі Божої, а значить, що треба робити? Встати на коліна і сказати. Боже, допоможи мені позбутися від того, що я шукаю для себе від моїх цілей, бажань, прагнень від того, ким я на мою думку повинен бути. чого повинен досягти, що, на мою думку повинен робити. Боже, прибий все це до Христа. Зміни мене так, щоб я знав твою волю і вірно виконував її. Споряди мене, дай мені твоє забезпечення, щоб я був духовно успішним, багатим на всяке добре діло і на все те, що бажаєш. І проявляй твою присутність в моєму житті. Якщо будете молитися так, ви зміните своє життя. На цьому закінчу. Шалом. За из Израел. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшува Ісуса. Вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю.